У Кам'янській міській раді відбулася нарада щодо результатів наповненості бюджету за перше півріччя 2019 року. Учасники наради розглянули питання виконання бюджету, обговорили пропозиції щодо його наповнення за рахунок співпраці з Державною фіскальною службою, посилення контролю за належною і своєчасною сплатою податків фізичними та юридичними особами, сплатою всіх видів податків за землю. За інформацією відділу фінансів виконавчого комітету Кам'янської міської ради, надходження до бюджету за перше півріччя 2019 року без урахувань трансфертів становить 28 мільйонів 436 тисяч 953 гривні 84 копійки, що склало майже 107% виконання плану. Порівнюючи з аналогічним періодом 2018 року, відбувся приріст в сумі 4 мільйони 784 тисячі 53 гривні. Спеціалісти Кам'янської міської ради провели об'ємну роботу щодо збільшення дохідної частини бюджету, зокрема виявлення неплатників податків, виведення роботи підприємців з тіні, а також збільшення доходів за рахунок переукладання договорів з орендарями землі. Але не по всіх видах податків відбувся приріст. Зокрема, з орендної плати з фізичних осіб та транспортного податку з юридичних осіб спостерігається недовиконання. Наразі ведеться робота з уточнення даних та направлення до Державної фіскальної служби інформації щодо неплатників податків.